кажеш, що для чого зараз правда, мені писали в коментах. Правда? Ти хочеш, щоб всі знали правду. Засунь свою правду, мені писали в коментах. У нас війна, нам треба перемагати. І в самому цьому твердженні закладений конфлікт. Тому що війна, власне, вона триває, починаючи, не знаю, до Майдану, з Майдану, зараз, на фронтах громадських організацій третій. Вона якраз за правду, за те, за відкритість, за ну, те, щоб названі були люди своїми іменами, там, той кум, в того компанії. Нам треба робити просто свою роботу. В чому полягає патріотизм? Не в тому, що ви замовчуєте якусь інформацію, яка може зашкодити армії. Я зараз не говорю про переміщення військ, я говорю про якісь, наприклад, хабарі. Ви дізналися, що високопосадовець Міноборони бере хабарі. І ви не, ну, тобто, тим, що ви замовчите, ви насправді нашкодите, тому що ви почнете аналізувати, до чого призведе оприлюднення вашого вами інформації. Чи буде це вигідно Путіну? Як кажуть, нас не, там, не роби цього, бо Путін нападе. Зразу. Що зразу Путін нападе? Це так, як росіян, хто в ліфті нагадив Обаму, це обов'язково. Але насправді завжди перемагає правда. І коли в Путіна великого і могутнього все заплановано, якась мавпа з мінометним з комплексом БУК збиває голландсько-малайзійський літак. Просто, несподівано для всіх, для Путіна, для і Малайзії, для Голландії. І тут Голландія раптом опиняється в українсько-російській війні. І все не так просто. Так? Мені завжди кажуть, хорошо, добре, от ти там зняв позиції наших військових, наприклад. На цих позиціях, там, я не знаю, хтось прийме. Ти хочеш викрити про сюжет про п'ятику в армії там, чи на передовій. Але там також видно позиції, там, ти можеш з цим нашкодити. От як ти вчепиш, так? Тут кожен вже вирішує, наскільки є соціальна значущість. Якщо це просто, ти зняв, воно не дасть нічого, там, не вирішить цю проблему. Або не можеш відкласти, або заплюрити, або змінити, там, не знаю, цей кадр не взяти, а переповісти і сісти, що я був в такому місці, і в мене є цей кадр. Ну, вони кажуть, що є мільйон способів, як це все одно дати, і переповісти, і розказати. І так само патріоти питають, ти що, не за Україну? Ти що, будеш це розказувати? Це ж вигідно Путіну. А я згадую такий момент, коли я був під час Революції Гідності стрімером на громадському. І бігав там по Майдану між тими всіми покришками. І люди казали, це в мене були нічні ці варти, тобто це такі зміни. І люди казали, о, там, ми з Аргентини, ми з Канади, ми вас дивимося, ми вас підтримуємо. Потім Майдан як структура, розтягнута в певному часі, подія, він мав свої сплески, падіння. Були, коли люди підвозили таксисти всіх безкоштовно на Майдан, бо там якийсь був у нас спроби штурму. Потім було затишше, потім спад. Потім в якийсь момент не носили бутерброди. Не носили бутерброди, вже якось всі втомилися, була тяганина, ніхто нічого не робив, все в перманентному стані, кілька тижнів триває, там на Новий всі роз'їхалися. А хто лишився на Майдані? Ті роботяги, які приїхали, яким вже нема куди, ну то чому, ми ж стоїмо. Ну, вони від бізнеля починають трошки випивати, десь щось. Увечері починають з'являтися в моїх стрімах люди. І починається дискусія. Для чого ви показуєте п'яних на Майдані? Ви що, проти Майдану? Я журналіст. Я дзеркало. Я повинен показувати так, як є. Я вважаю, що треба показувати світ таким, як є. Можливо, те, що цю картину з п'яними, там, з голодними побачать люди, вони швидше знову принесуть бутерброди, там, розведуть багаття, візьмуть гітари, знову там, ну, і приберуть нарешті, ну, тут візьмуться, так? На додачу до того, що брехня вбиває, правда рятує. Вона зберігає життя, вона зберігає психічне здоров'я. Дякуємо Богдану Кутєбову.